Вже понад рік Україна протистоїть повномасштабному вторгненню рашистів. І одним із питань, яке довелось вирішувати, як школярам вчитися в умовах війни. Основна вимога – наявність укриття, яке б могло вберегти життя. Далеко не всі школи мали у своєму розпорядженні гарно обладнане бомбосховище. Хтось облаштовував старі підвали, а були й ті, кому довелося будувати сховище з нуля. Серед останніх і був Колодяжнинський ліцей на Волині. Очільник громади розповів, що ще минулого року запланували, аби у 2023 році облаштувати укриття по всіх школах громади, а розпочали саме з Колодяжнинського ліцею. Каже, це перше побудоване з нуля укриття на Волині, яке ввели в експлуатацію. Ми знайшли одну фірму з Києва, де прийняли рішення закупити модульні конструкції, перш за все. Вони були, ніхто ж не давав гарантії, ми їх не бачили просто. Але по тих фото, по тих відео, що вони нам скидали, все-таки ми переконали і депутатський корпус, і деяких людей, що все-таки вони якісні, вони нам допоможуть якомога скоріше це досягнути. І було закуплено на 1 150 000 модульні ці конструкції, 16 одиниць. Роботи тривали з лютого по квітень. Два виходи, так? Так, звичайно. Є ж норми. Є вимоги, норми, згідно яких і товщина бетону тут сертифіковано, все як. Це все заливалося чи воно конструкція привезла? Це конструкція. От, вона суцільна, повністю така. І набор і скручується отакими болтами. Як лего, так? Так, так. І набирається комплект. Тут робиться знизу подушка. На що вони ставляться, воно все обмазане ґрунтовкою, гідроізоляцією. От, і зверху, відповідно до норм ДСНСників, насипано землею. А ми зараз знаходимося, напевно, вперше на Волині, побудовано з нуля. Директор ліцею Анатолій Поліщук розповів, що завдяки побудованому модульному сховищу в ліцеї змогли нарешті відновити очне навчання. Каже, діти щасливі повернутися до школи, а не сидіти вдома на дистанційці. Ну, буває так, що приходило двоє-троє дітей до школи, якісь зошити віддати, якісь роботи, але вони давно не бачились між собою і, ну, це важливий пункт всякого навчання – це соціалізація, щоб діти були разом, діти були поряд, і вони, звичайно, що раді, тому що з'явилася школа, вони можуть прийти поспілкуватись, тому що дистанційне навчання – це одне, а врешті живе спілкування із вчителем, і вони один за одним заскучились. Тут, я кажу, дякую діти, і дякують батьки. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ваша школа, ви були на дистанційному тривалий час. Да. Не так давно ви повернулися до школи. Як вам повернутися до школи? Хотілося вже? Хотілося, так? Да? Які у вас емоції, як ви побачили друзів всіх своїх? Класні. За чим найбільше заскучали? За уроками. За перервами. За перервами. За вчителями скучали? Так. Да. Та все ж трохи більше мільйона гривень – чималі гроші для громади. Очільниця управління гуманітарної сфери Колодяжнинської сільради каже, дуже переймалася за цей проект. Звичайно, були проблеми, бо це серйозний, великий досить проект. Були сумніви, була боязнь, бо мене спиною ціла команда – це юристи, це фінансисти, бухгалтера. І всі дівчата якби в гурті переживали. Ну і за кошти, звичайно, бо це немало. Але я сама бачила вже, що вимальовується така картина, і мені хотілося дуже пришвидшити цей процес. От просто. І сьогодні, ну, радісно, коли заходиш, і це в нас вийшло, тому що закупили модулі, ми не, ну, бачили, як воно має бути. Можливо, не вийде, а можливо, якось, ну, щось не так піде. Але дякувати підряднику, все вийшло, і на сьогодні радіємо всі разом. Однак на одному модульному бомбосховищі Колодяжнинська громада зупинятися зовсім не планує. Відомо, що ще три школи громади отримують такі ж укриття, адже там дітям також доводиться навчатися на дистанційному.